Моїм розпорядженням сьогодні на виконання указу президента створено Центр допомоги учасникам антитерористичної операції. Яке завдання цього центру? Ну, перш за все, для того, щоб була така повинен бути хтось координатором між виконавчою гілкою влади, між всіма структурами, які є, органами місцевого самоврядування, волонтерськими організаціями, волонтерами, окремими підприємствами. Йде мова, координація його заключається в тому, щоб координувати всю роботу стосовно надання учасникам антитерористичної операції необхідної допомоги. А також допомоги як в реабілітації медичній, в адаптації до сьогоднішніх умов, а також по всіх решта питань, які виникають на даний момент. Ми центр розмістимо в приміщенні Департаменту соціального захисту. Там тимчасово зараз поки що працює телефонна лінія по всіх організаційних питаннях і номер телефона 550400, відповідальна там особа Бостан Світлана Іванівна. Ми запрошуємо до роботи всіх, хто має бажання в цьому напрямку надавати допомогу категорії цих хлопців, яких я перерахував. І також туди хотів би десь вам повідомити, що до складу ми вже десь передбачаємо, хто буде входити до складу цього центру. Ну, перш за все, це будуть представники територіального органу Державної служби України у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, військовий комісар області, керівник Департаменту соціального захисту населення, представники усіх структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Ну, йде мова про те, що там і земельники, і всі-всі для того, щоб був по одному представнику, щоб можна було вирішувати оперативно ці всі питання.